завершити нашу екскурсію, але в мене до вас кілька прохань організаційного характеру. Ми з вами зараз будемо підніматися на висоту 50 метрів. Екскурсійний маршрут пролягає такими дерев'яними настилами. Повертаємось ми вже тою ґрунтовою дорогою. І велике прохання, будьте, будь ласка, обережними, особливо в лісі. Уважно дивіться під ноги. По скелях ходити заборонено, ну одним словом, себе бережіть. Триватиме екскурсія 45 хвилин, година – це вже найдовше. Ну і насамперед, походження по тих скель. Насправді це дійсно таке диво природи. Ніхто ці скелі собі не привозив, не складав. Виникли вони тут приблизно 55 мільйонів років тому із піску. Доведено наукою, що колись тут було море – Тетіс. На дні цього моря відкладались такі потужні пласти піску. А в результаті тектонічної діяльності дно морське піднялось. Вода звідси перетекла в басейни Середземного та Чорного морів, ну а той пісок залишився і з часом закам'янів. І ось ви тепер бачите результат перед собою. Взагалі, скель тут є багато в цих околицях. Але під будівництво фортеці було використано колись тільки три скелі. І ось перша. Тут стояла головна фортеця. Є ще дві скелі, гострий камінь і мала скеля, де були сторожові пости. Ну, на жаль, їх звідси не видно. Ми побачимо їх трішки пізніше вже, коли піднімемось вгору. Висота всього каменя – 82 метри над долиною та 500 над рівнем моря. І ще в 12 столітті тут була заснована фортеця. Виконувала вона три такі важливі ролі. Перша її роль – це оборонна, це військова роль. Оскільки неподалік кордон проходив між Угорщиною і Галицько-Волинським князівством, то головним призначенням Тустині було захищати оцей кордон, охороняти. Але з 13 століття, крім оборонної ролі, фортеця починає виконувати роль митниці, адже тут проходив колись важливий соляний шлях. Соляний, тому що дійсно по ньому возили сіль. Із міста Дрогобич, де її добували, і до країн Західної Європи везли. Тут платили мито, ну і відповідно Тустань гарантувала тим купцям безпеку. І третя роль – це адміністративна. Фортеця колись була центром волості. Ну, дуже добре вона була укріплена. Як оборонна, то вона просто мусила мати такі надійні споруди фортифікаційні, щоб належним чином виконувати оту оборонну роль. І древні будівничі колись таки зуміли тут на скелях побудувати таку могутню, неприступну фортецю, заповнивши всі природні проміжки деревом, дерев'яними стінами, спорудами. Тобто вони поєднали камінь і дерево і створили фортецю. Але, на жаль, деревина не є довговічна. Прикро, але до нашого часу не збереглося жодних стін із дерева. Та залишились збереженими тут на скелях сліди від кріплення отої деревини. Ну, як кріпили? В скелях вирубували пази і туди вкладали ті дерев'яні бруси чи колоси. Пазів тут є багато, понад 4 тисячі. І вимірюючи ті пази та керуючись архітектурою тих давніх часів, дослідникам вдалося з такою максимальною точністю відтворити зовнішній вигляд фортеці. Ось маємо такий рисунок, можемо його порівняти зі скелями і уявити собі, який же ж фортеця мала вигляд колись. Ну але крім того, що вона була добре на горі укріплена, ще й тут внизу у підніжжі скель її оточувало кілька ліній оборони, що перешкоджали підступу до неї. Ну, наприклад, де ви зараз бачите ту галявину? Колись тут було озеро, вода – додатковий захист для фортеці. Поруч із озером, це в цьому місці, де ми з вами зараз перебуваємо, колись була розміщена перша в'їзна брама. І дорога від неї проходила по дну рову. Гляньте, будь ласка, видно цей рів, правда ж? Це залишки колишньої дороги. По дну цього рову, по дорозі, можна було піднятися вгору, де між скелями була розміщена ще одна брама. І от перша дозволяла вийти тільки на дорогу, на територію Тустані, а друга вгорі дозволяла вийти на подвір'я. Ми туди з вами згодом підійдемо. Ну, за дорогою була ще одна лінія оборони. Це отака стіна висока, дерев'яна стіна, висота 13 метрів, 2,90 товщина. Стіна починалась звідсіля і закінчувалася аж там, на скелі, яка попереду. Ну і в тому місці, в якому колись ту дерев'яну стіну кріпили до скелі, зараз можна побачити пази. Тут вони на фото, і на скелі вони там також є. Тут вам трішки дерева заступає. Ми зараз будемо проходити, і ви їх побачите. Ну, а слово «Тустань», воно має таке прадавнє, праслов'янське походження. І пояснюють це слово як поєднання двох слів «тут» – «стати». Тобто тут стань, тут зупинись та сплати мито. А досліджували скелі понад 30 років, із 1971-го починаючи. І головним дослідником являється такий відомий історик, архітектор, археолог Михайло Рожко. Але, на жаль, життя так склало, що немає його вже серед нас. Та в заповіднику є йому така невеличка пошана. Ось там ви бачите пам'ятник
в його честь. Ну, власне, він колись для світу, для нас із вами, зумів відкрити Тустань, зумів довести, що Тустань тут дійсно існувала.